звук встала, и все. І нічого немає. Я з тієї сторони, ви бачите, що твориться. Це ужас. І що тепер робити, ніхто не знає. Люди в шокі. Урки прокляті. Бачите, по жилих домах б'ють. Не б'ють по об'єктах, по яких, а по жилих домах б'ють. Що людям. Всю жизнь, Боже. Ніхто не міг подумати, що таке буде. Жили ж уже хорошо, да, нормально, вроді, спокійно. Це орда, а не люди. Мечтали, це орда фашистська. На сьогодні могло вбити, я коли з вікна стояла, на минуту одійшла, оце тут в коридорі, і воно шарахнуло всі стекло сюди. Саме головне, хороша зброя, ответка. Не то, що при Кравчуку ядерну зброю всю забрали. Треба мати ядерну зброю, щоб на нас не нападали. Ну такого міра нам не треба. Собаки. Мене радує те, що немає загиблих. Це зараз головне. Бо тут тільки одна людина, я чула, поранена, а так, в принципі, то. Бо там була дуже сильна пожежа і так, і довго гасили. Ну, молодці, в принципі, служба дуже швидко загасила пожежу. Зараз люди ходять, роблять, намагаються якось. Вода.